Поки шарів сонячній Іспанії, його поплічники готували на Дніпропетровщині масові заворушення та вуличні акції на підтримку окупантів у разі наближення фронту. Служба безпеки України викрила у Дніпрі підпільний партійний осередок. Місцевий штаб партії «Шарія» організував виходець з Донеччини, який прибув до міста як переселенець. Під час обшуків співробітники СБУ знайшли в колаборантів інструкції кураторів та угоди партійців щодо нерозголошення інформації про їхню підривну діяльність. Наразі порушено кримінальну справу за статтею «Дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади». Триває слідство. У результаті слідчо-оперативних дій правоохоронці також виявили помешкання організатора підпілля, склади з ворожими виданнями, листівками та фінансову звітність щодо витрат на антиукраїнську діяльність. Наразі вилучені матеріали направлено на експертизу для вжиття подальших процесуальних дій.